Львівському національному університеті природокористування встановлюють тимчасовий дах над пошкодженим корпусом. За словами регіонального менеджера компанії-підрядника Михайла Данилейка, в Україні вперше використовують таку конструкцію. Також запросили монтажників з Литви, які поділяться досвідом з українськими колегами. Ця конструкція виготовлена в Німеччині згідно всіх європейських екологічних стандартів, з якісних матеріалів. Наша конструкція дасть змогу захистити її від подальших руйнувань, дасть змогу проводити всі роботи по ремонту та реставрації будівлі під захистом, тобто незалежно які погодні умови, працівники мають доступ до об'єкта. Водночас у будівлі університету проводять демонтаж пошкоджених елементів. Керівник ЛКП РМБУД Олег Поліщук каже, що впродовж 1-2 тижнів ці роботи завершать. Після зняття ось цих аварійних елементів фасадів, аварійних елементів даху, перекриття, ми зможемо вже допустити до об'єкту експертів-будівельників, які зможуть провести вже конкретне обстеження кожного конструктивного елементу, який є пошкоджений внаслідок ударної хвилі. Тому що на сьогоднішній день є утруднений доступ до цього всього, до стін, до перекриття, там все фактично було в завалах. Тимчасово студенти навчаються в інших корпусах. Ми ущинилися так, зараз кафедри так щільно і викладачам щільно. Ну, на сьогоднішній день розробили графік додатково, ми, скажімо, навіть в другу зміну не переносили навчальна частина, все ми помістили, ущинили декілька занять. І на сьогоднішній день ми в повному стані, в повному обсязі відбувається на навчання. За словами Андрія Мазурока, повністю завершити реконструкцію та відновити навчання в цьому корпусі планують до наступного навчального року. Нагадаю, 1 січня російський безпілотник влучив у цю будівлю. Тоді ніхто не травмувався. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.